Доброго вечора, з вами новини на відкритому, я Марко Ручка, вітаю. І про головні інформаційні підсумки п'ятниці 9 серпня дивіться просто зараз. У Дніпрі почали сортувати сміття в першій станції з прийому вторсировини. Зміна шрифту на упаковках та обгортках і список алергенів. В Україні запрацювали нові правила маркування продуктів. Читацькі вподобання дніпрян та День книголюба. Сьогодні у Дніпрі відбудеться літній кубок легендарного гумористичного шоу «Кавун-2019». І про це все більш детально. Не поділили дорогу. У Дніпрі біля торгового центру зіткнулися дві маршрутки. ДТП на перетині вулиць Титова і Макарова. Маршрутки номер 76А і 156 рухалися вниз по Макарова. Перед автомобілями пригальмував тролейбус, внаслідок чого одна із маршруток не встигла загальмувати та в'їхала в іншу. В результаті аварії ніхто не постраждав. Обставини та деталі події з'ясовують правоохоронці. У Дніпрі біля залізничного вокзалу встановлюють пандус. На вокзалі станції «Дніпро-головний» тривають заходи з покращення умов перебування на об'єкті людей з інвалідністю. З боку привокзальної площі в сторону першої колії залізничного вокзалу встановлюють металеву конструкцію для пандуса. Монтаж конструкції почався лише цього тижня. Наразі виконано більшу частину робіт. Тридцять два іноземних студенти намагались скласти іспит з проблемними документами. В один із закладів вищої освіти викликали слідчо-оперативну групу об 11 годині. Студентів доставили до відділення поліції. Усі особи встановлені. Давати будь-які коментарі вони відмовились. Підроблені документи правоохоронці вилучили та направили на експертизу. Зараз вирішується питання про відкриття кримінального провадження. Сесія обласної ради не відбулася, депутати вирішили не приходити на засідання, і кворум просто не зібрався. Всього в залі зареєструвалися 32 обласних обранці із 120. Згідно з проєктом порядку денного, депутати мали розглядати бюджетні питання, внесення змін до ряду програм, зняття з контролю рішень облради, два клопотання до Верховної Ради. Та необхідний кворум для відкриття засідання – 61 депутат. Таким чином, засідання сесії відкрити не змогли. Гліб Пригунов зазначив, що час до наступної сесії можна використати для доопрацювання бюджетних питань. Наступного разу депутати зберуться не раніше вересня. Прошу депутатів ставити електронні картки в операційні блоки на своїх робочих місцях. Будь ласка. Кворума немає, тому я не можу відкрити пленарне засідання і пропоную перенести наше пленарне засідання. Найближчим часом у нас є необхідність і додатково підготувати бюджет. Кольорові відра за сортування сміття. Саме тому активісти цієї громадської організації спільно з українською мережею супермаркетів заснували першу в Дніпрі станцію з прийому вторсировини. Скло, папір, метал та пластик – всі ці побутові відходи тепер можна обміняти на бали, за які придбати товари в магазинах торгової мережі, що є партнером організації. Про графік роботи та перших користувачів станції у нашому наступному матеріалі. Ще донедавна вважалося, що здавати пляшки та папір – то заняття не для благородних. Тепер же цим не гребує навіть заступник мера. Я був одним із перших клієнтів, який здав пластикову бутылку. За два дні пані Наталія назбирала вдома два пакета паперу. Зазвичай, каже, викидувала на смітник. Зараз обіцяє приносити вторсировину на станцію прийому. Смотрю телевізор, як це в Європі, так і в нас повинно бути. Щоб екологія у нас була чиста. Дніпро був, земля наша чиста була.
Першу станцію сортування твердих побутових відходів у Дніпрі відкрилася завдяки партнерству бізнесу та громадських екоактивістів. З пропозицією приймати у містян сміття кольорові відра звернулися до однієї з великих торговельних мереж. Вона і реалізувала проект власним коштом. Аби заохотити людей сортувати сміття, за кожен кілограм вторинної сировини клієнти станції отримують бали, які потім можуть витратити у супермаркеті. Це наш перший пілотний проект в цьому місті. Ми звернулися до просьби компании, которая успешно реализовала его в других городах, в других областных центрах. Мы планируем о том, что этот пункт появится в других, рядом с другими магазинами. Сортируя сырье, наши гости могут приобщиться не только к защите окружающей среды, но и получить приятные бонусы. Раз в квартал баллы переводятся в деньги из эквивалента 1 балл 1 копейка. Відсортовують побутові відходи за чотирма видами – скло, пластик, папір і метал, бляшані банки. Усе сміття повинно бути чистим, пляшки – митими і сухими. Одна людина може здати не більше 25 кілограмів вторсировини на місяць, бо накопичити більше сміття вона фізично не зможе. Пункт сортування твердих побутових відходів працює з 2 серпня. За тиждень дніпряни принесли 300 кілограмів сміття. Очень много интересующихся, но реально сдавших очень мало. Ну, начинали с 5 человек, дошли до 11. Но мы не теряем надежды. Зібрані відходи потім досортовують на додаткові фракції і віддають на переробку. Ми тут приймаємо багато такого сміття, яке треба накопичувати для того, щоб великими партіями збувати. Але можу сказати, такий бізнес надає не тільки для душі якісь моменти, але і те, що ми відкриваємо багато робочих місць по переробці, по сортуванню, по вантажні якісь перевізні якісь послуги. Зробити свій вклад у збереження природних ресурсів може кожен. Станція розташована за адресою вулиця Юрія Кондратюка, 4. Працює вона у будні дні з 15 до 19.30, вихідними з 9 ранку до 1 години дня. Юлія Мельниченко, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий». В Україні запрацювали нові правила маркування продуктів. Що треба знати про це? Експерти радять не вводити в оману споживача. З 6 серпня цього року набрав чинності закон про інформацію для споживачів щодо харчових продуктів. Протягом 3 наступних років виробники продуктів мають впровадити нові етикетки. Старі ж дозволити використовувати до закінчення терміну придатності їжі. Тепер інформація про харчовий продукт повинна бути точною, достовірною та зрозумілою для покупця. В інгредієнтах, де частка ГМО більше ніж 0,9%, позначка ГМО має бути обов'язковою. За законом передбачається також зміна шрифту на упаковках та обгортках. Інформація про продукт повинна бути державною мовою, шрифт розбірливим та чітким. Алергени виділятимуть окремо. Надання неточної, достовірної інформації оператора ринку може бути притягнутий до відповідальності в розмірі від 15, якщо це юридична особа, і фізична особа – 10 мінімальних заробітних плат. А якщо врахувати, що на сьогоднішній день що мінімальна заробітна плата – це 4173 гривні, то зрозуміло, що це не маленькі будуть штрафи. Вирубка дерев уздовж річки Дніпро. Правомірність та наслідки. Стурбований питанням навколишнього середовища громадський активіст Борис Шевченко б'є на сполох. За його словами, через забудови, які відбуваються вздовж набережної Заводської, страждає річка Дніпро. Він наголошує, 100 метрів, які прилягають до річки, не можна забудовувати. Також в цих місцях заборонено вирубувати дерева, бо таким чином зникає трава, кущі, порослі, що вкрай небезпечно для річки. Наразі Борис шукає однодумців, аби разом з ними припинити нищення природи. Тоді буде у вас, коли чиста вода буде прибувати, вона ж не буде засмічуватися. А так, коли вона йде в бруд, з дороги пруд просто йде, то він одразу засмітиться все і більше нічого не буде доброго. Очистки. Трава дика, вона дуже очищає воду. От, дерева, кущі. І чим більше зараз, тим краще.
2,5 тисячі кущів конопель на полі у Юр'ївці. Фермер обстежував свої насадження за допомогою квадрокоптера і виявив, що поряд в хаотичному порядку ростуть коноплі. Чоловік повідомив про свою знахідку правоохоронцям, і вони у рамках операції «МАК» знищили нарковмісні рослини. Зараз в ході досудового розслідування поліцейські вживають заходи до встановлення осіб, причетних до вирощування конопель. А от рятувальники також користуються лайфхаками у своїй роботі, бо для порятунку всі методи корисні. Так, працівники пожежно-рятувальної частини за допомогою драбини, рятувальної мотузки та граблів з відром врятували 2 цуценят. Тварини якось впали у 3-метрову яму і ніяк не могли звідти вибратись. Тож рятувальники витягли цуциків та відпустили на волю. Читацьке вподобання дніпрян 9 серпня відзначається Всесвітній день книголюба. З тих пір, як люди навчилися писати, всю свою мудрість вони довірили книгам. Книги відкривають нам світ, допомагають уявити далеке минуле та зазирнути у майбутнє. І сьогодні ми розповімо вам про сучасні тенденції читання та цікаві історії про книги від мешканців нашого міста. Детальніше у сюжеті нашої Тетяни Ісак. Повсюди шукав покою, тільки в одному місці я його знайшов, в кутку з книгою, говорив відомий письменник Умберто Еко. Літературознавці зазначають, людей, які читають книги, з кожним роком стає все більше і більше. Що ж, сьогодні ми розкажемо про книголюбів з Дніпра та їх історії. Катерина любить читати з глибокого дитинства. Згадує, коли була маленькою, мама постійно читала їй вголос. А вже у дорослому віці Катя стала справжнім книголюбом. Вона навіть має вдома власну бібліотеку. І це попри те, що більшість своїх книг вона віддає в різні кав'ярні Дніпра, щоб люди також мали змогу насолодитися читанням. На моє глибоке переконання, книги мають бути живими, вони мають жити, вони мають дихати. Вони не мають бути, так би мовити, просто речами, на яких збирається пил. Тобто, якщо я прочитала одну книгу один чи два рази, і вона в мене просто стоїть в моїй старій шафі для книг, на що вона там стоїть? Просто, щоб я на неї дивилася і згадувала, як я її читала, як мені було приємно? Ні, це так не працює. Має бути оцей обмін. Обмін емоціями, обмін думками і в тому числі обмін книгами. Працівники бібліотеки ж запевняють, усупереч появі електронних книг, більшість людей надають перевагу саме друкованим виданням. Адже, на думку літературознавців, під час читання в електронному вигляді сприйняття книги змінюється. Справжні книголюби люблять читати, тримаючи в руках друковану книгу та перегортаючи її сторінки. Останнім часом це нам читачі можуть щось запропонувати, вони в нас дуже активні в соціальних мережах. І там викладають найрізнобарніші списки літератури. І вони приходять, нас, звісно, це радує, до бібліотеки в пошуках цієї літератури. Вони не шукають в мережі її, а приходять до нас. Ми запитали у пересічних дніпрян, що вони люблять читати та як книги впливають на їх життя та свідомість. Знаєш і видиш что-то, чего не знал раньше. Кроме того, умение увидеть себя в той ситуации, то есть как бы ты поступил, что бы интересно тебе было дальше. И самое важное из всего этого, что эти знания я могу передать вот своим внукам. Я вважаю, що це майбутнє, хоча книги, вони описують якесь, мабуть, минуле життя, але я вважаю, що це моє майбутнє, тому що все, що я читаю, я все приміняю у майбутньому. Тобто вони посилюють мій внутрішній світ. Розвивається і мислення, і пам'ять, і все, все остальное. Обязательно діти повинні читати. Без книг жизни нету. Телевізор – это одно, а книги – это другое. Действительно, меня это наполняет и учит чему-то новому. Естественно, особенно психология, особенно психологическая литература. Справляться с какими-то своими внутренними моментами, естественно, и становиться лучше. Бібліотекарі зізнаються, попри те, що з розвитком комп'ютерних технологій люди можуть читати будь-де та будь-як, за останні 5 років дніпряни все ж більше стали заходити до бібліотеки.
Тетяна Ісак, Дар'я Леневич, Open News, телеканал «Відкритий». Сьогодні у Дніпрі відбудеться літній кубок легендарного гумористичного шоу «Кавун-2019». Боротися за перемогу та головний приз у 15 тисяч гривень будуть провідні гумористичні команди України. Місце проведення шоу – унікальна локація – фестивальне містечко на Монастирському острові. Ведучим ліги буде екс-учасник «Кварталу 95» Денис Манжосов. Визначатиме переможця зіркове журі – шоумен Антон Лєрник, народний артист України Остап Ступка, лідер гурту «Скай» Олег Собчук та український музикант і телеведучий Микола Серга. Формат шоу передбачає, що члени журі не тільки оцінюватимуть команди, але й безпосередньо братимуть участь в концертній програмі, кажуть організатори. Формат интересный, мне очень нравится. Мне очень нравится, что возрождается наперекор монополии, которая все-таки юмористическая наступила в нашей стране. Мне нравится, что потихоньку возрождаются старые форматы. Но, к сожалению, пока что, ну, я вижу, что вы все делаете для этого, за пределами Днепра, пока что не все знают о Кавуне. Но мы популяризируем максимально. Мои родственники уже знают, подписчики знают, потому что мои родственники – это мои подписчики. І до погоди на вихідні. За повідомленням синоптиків Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології, 10 серпня прогнозується хмарність, вночі та вранці невеликий дощ. Місцями грози, вдень без істотних опадів. Температура повітря вдень від 24 до 29 градусів. 11 серпня очікується мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вдень від 25 до 30 градусів за Цельсієм. Більше новин дізнавайтеся на нашому сайті opentv.media. Наступний випуск новин на відкритому вже в понеділок. Не перемикайтеся і до зустрічі!